Ось це кінологи поліції демонструють, на що здатні їхні службові собаки. Команди голосом, жестами і основне – затримання злочинця. А ось працівники Червоного Хреста навчають надавати першу медичну допомогу. Якщо стороннє тіло потрапило в дихальні шляхи, дитинка не дихає. То першим ділом її треба негайно перевернути на своє передпліччя, розвести ніжки, тримати голову, фіксувати шийний відділ хребта, голова нижче рівня сідниць, 5 поштовхів між лопатками. Перевернули, ставимо на тверду поверхню і 5 поштовхів на середину грудної клітки. І так, на майданчику поблизу обласного центру зайнятості в Ужгороді понад 30 організацій. У рамках ярмарку вакансій демонструють свої знання та навички і цим самим запрошують на роботу жителів краю. Зацікавила тинейджерів робота медиків, прикордонників, поліцейських. Із цікавістю слухали розповіді працівників обласного науково-дослідного криміналістичного центру. Це, наприклад, чемоданчик, пожежотехніка. Це виїжджаємо на пожежі, беремо на експертизу різні пробні матеріали. Ось такі схорони бувають, вилучені, наприклад, можуть бути від бандитів, як то кажуть. Ну, і ми даємо на робимо експертизу, чи воно є вибухонебезпечним. Хто має бажання працювати, зокрема, за експертними спеціальностями, може звертатися до Закарпатського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, зокрема, в сектор кадрового забезпечення, і ми всі умови можемо пояснити. На захід запросили наймолодших жителів краю. Школярі мали змогу ознайомитися із різними професіями, а дехто навіть вирішував, ким стане в майбутньому. Я одягнув форму поліцейської охорони, як в якійсь спецформі вони ходять. Думаю, більше що стану поліцейським, тому що це дуже відважна робота – захищати українців. Питання працевлаштування нині актуальне в краї, як ніколи. Однак, якщо раніше роботи не було, то зараз просто нема кому працювати. Жителі в пошуках кращого життя відправляються за кордон. А такими заходами, що влаштовують працівники центру зайнятості, мають на меті довести – гарну роботу можна знайти і вдома. Присутня швидка допомога, Міністерство надзвичайних ситуацій, поліція, де колись була черга. А на сьогодні головна ця мета, от цими заходами, які проходять, щоб дійсно наші молоді люди, закарпатці, самі вибрали собі ту професію, де могли бути щасливим у себе вдома. Приміряли спецзасоби поліцейських, рятували життя разом з медиками, ліквідовували пожежу. А на завершення на карті майбутнього школярі писали свій вибір. Ну, найбільше це, мабуть, лікар і психолог. Це такі більш дві найпоширеніші професії.